Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. О, так, це воно. Ну, враховуючи вашу пристрасть покатувати мене у горор-ігри через VR, ну, тепер сьогодні моя черга трошечки, але все ж таки полоскоктати ваші нерви. Тож, друзі, сьогодні я вам пропоную, хоч і коротенько, але все ж таки ознайомитись з топ-13 горор-ігор, які ви повинні зіграти у цьому році. Годивитися. Я створений. І почнемо ми з вами з Deadness. Гра відправить вас у подорож, де ви опинитесь прикутим до інвалідного крісла у похмурому старому дослідному центрі. У цьому горорі вас чекають моторошні простори, які леденять душу, а також кошмарні монстри. Ваша уява підживлюватиме ваш страх, підводячи до усвідомлення того, що тут сталося щось жахливе. Адже ворогів, які полюватимуть за вами, неможливо вбити. Тож Deadness відправить вас до похмурого старого дослідницького центру, де головний герой, який прикутий до інвалідного крісла, намагатиметься згадати, як він сюди потрапив і куди йому йти далі. Evil Dead The Game – це кооперативна гра, заснована на всесвіті зловісні мерці. Ви зможете взяти на себе роль Еша та вирушити разом з друзями досліджувати різні місцевості, створювати різні речі із знайдених предметів, збирати запаси та шукати ключові предмети для закриття пролому між світами. А крім кооперативного режиму, у грі також присутні PvP та понад 20 різноманітних видів зброї, включаючи бензопилу Еша. Expedition Zero – The Survival Horror у сибірській глушині. Наш герой – це учасник радянської наукової експедиції, який вижив і змушений використовувати всі свої знання та інженерні навички для боротьби з жахливими істотами. Тож вам доведеться досліджувати таємниці нескінченної морозної пустки та виживати в екстремальних умовах. А мандрувати вам доведеться безкрайними просторами сибірської тайги, які перетворені на кошмарну зону відчуження. Інформації про те, що відбувається всередині зони, немає. Зв'язок з військовими базами втрачено, а серед місцевих жителів йдуть чутки про спорожніли села та істоти, що пожирають людей. Тож радянська наукова група «Експедиція 0», вона обладнана найпередовішими технологіями, приладами та механізованими захисними костюмами і вирушає досліджувати зону. Ікай – це психологічний хорор від першої особи, заснований на традиційному японському фольклорі. Вам потрібно буде допомогти жриці Наоко добратися до річки зі святині до темряви. Але, на жаль, дивні події відбуваються в селищі, адже як тільки наступають сутінки, то починається кошмар. І хоч головна героїня не вірить у всі ці чутки про демонів та привидів, про які розповідають місцеві жителі, але незабаром вона зрозуміє, наскільки сильно помилялася. Сама ж дія гри розгортається в середньовічній Японії, у віддаленому селі, мешканці якого стурбовані появою знаків демонів. Тим часом місцевий священник вирушає на допомогу людям та залишає храм під наглядом своєї племінниці Наоко. Проте, як я вже сказав, наша героїні не вірить у легенди та оповіді про демонів і залишає святилище для того, щоб поповнити запаси води. Однак, коли на ліс біля річки спускається темрява, Наоко розуміє, що чутки про нечисті привиди зовсім не вигадка. В грі Ікай вам доведеться досліджувати синтоїстське святилище, малювати захисні печатки, вирішувати складні головоломки і пересуватися лісом якомога тихіше, адже зло завжди напоготові. П'ята гра – це In Nightmare – пригодницький горор-платформер з елементами квесту. Тож хлопчику під вашим керуванням доведеться втекти з темного химерного світу снів, який заманив дитину в пастку, а під час подорожі ви зіткнетеся із головоломками, що перегороджують шлях. Тож застосуйте свій розум і духовного наставника, щоб подолати всі перешкоди. Керуючи духом сновидінь, використовуйте його як приманку, виявляйте невидимий шлях, предмети та загрози. І не дозволяйте монстрам, створеним під свідомістю або тінями, зловити вас і втримати у вічному кошмарі. І тепер я трошки розчарований, навіть з деяких із вас. Чому? Тому що навіть зараз в трендах українського ютубу багато відео росіян. Досить вже підтримувати їх контент своїми переглядами, блін. Хіба наш контент гірше? От я ж кажу, що ні. Більше того, якщо ви хочете і спроможні підтримувати проєкти українською мовою і україномовні загалом проєкти в Ютубі, будь ласка, ви можете це робити не лише переглядом, вподобайкою, коментарями та таке інше, а ще й
допомогти фінансово, або патреоном, або спонсорством YouTube. І у нас така змога є. А за це ви ще й отримуєте бонуси у вигляді стікерів, мерчу і інших стафів. Тож, друзі, топіть за наше. Ну, якщо вам складно через підписку, то можна і прямими переводами грошей, чи монобанк, наприклад, або криптовалюта. І ще раз, топіть за наше, а не за оркське. Медісон – це шоста гра, і це психологічний горор від першої особи з напруженим геймплеєм і жахливою, але захоплюючою історією. Вам доведеться грати за дівчину на ім'я Лука і пережити пекельні тортури Медісон, тобто демона, який змушує вас робити жахливі речі для продовження багаторічного кривавого ритуалу. А щоб вижити, вам потрібно завершити обряд і відбитися від демонічних сил, які намагаються визначити, де ви знаходитесь і як ви туди потрапили. Ваша єдина зброя для боротьби з привидами та демонами – це портативна камера Polaroid. Тож, виявляйте зроблені фотографії та розкривайте жахливу суть цього світу. Сьома гра – Marta is Dead. Це похмурий психологічний трилер від першої особи, події якої розгортаються у 1944 році в Італії. У цій грі стираються межі між реальністю, забобонами та трагедією війни. А на тлі загострення конфлікту між німецькими та союзними військами знаходять оскверненне тіло жінки, яка потонула. І це тіло Марти. Так, Марта мертва, а її сестрі-близнюку Джулії, юній дочці німецького солдата, доведеться поодинці впоратися з тяжкою психологічною травмою та негативними наслідками її вбивства. Істинна трагедія огорнута таємничим фольклором і жахом війни, яка становиться все ближче і ближче. У восьмій грі Revenue Devils розповідається історія про двох героїв – Персівал і Хілдред, які приїхали у похмуре місто 19 століття повне злиднів і злочинності. І вони приїхали сюди, щоб відкрити власний незвичайний магазинчик з ательє і пабом, і швидко на ньому розбагатіти. І чим же унікальний їхній бізнес? А тим, що відвідувачів, які прийшли закупитись костюмом, Персівал вбиває, і потім з їхніх трупів готується різна їжа для пабу. Ваше ж завдання – стежити за цим процесом та постійно контролювати запас продукції. Також буде необхідно займатися розвитком бізнесу для залучення більшої кількості людей, для того, щоб швидше розбагатіти та виїхати з міста, поки ніхто не дізнається про цю жахливу таємницю. Дев'ята гра на сьогодні – це Space Beast Terror Fright. Це аркадний шутер від першої особи у стилі рогалика з перманентною смертю. Ви будете грати за морського піхотинця, який має вирушити на космічний корабль, заражений жахливими істотами, для того, щоб знайти важливі дані. Головною метою походу на космічний корабль із процедурно генерованими лабіринтами є збір важливих даних. І отримавши їх, вам для завершення залишиться лише вивести з ладу всі охолоджувачі реактора, для того, щоб знищити цей розсадник монстрів, і постаратися за 90 секунд знайти шлюз для евакуації. Десята гра – The Mortuary Assistant. Це інді-горор, в якому гравцю належить вивчити трупи з потайбічними силами, що в них вселились. Тож, як патологоанатому, вам доведеться вирушити стажуватися в морг Riverfields і зіткнутися з раптовою активністю, здавалося б, вже мертвих тіл. Ви будете практикувати ритуали стримання та вигнання нечисті, виконуючи завдання із збальзамуванням. Ви вивчите повністю історію області, а також Ребекки Оуленс за кілька проходжень, які будуть не схожі один на одного. Також ви знайдете унікальний підхід до демонів, знаходячи підказки до вирішення завдань та порятунку своєї душі. Також вам доведеться виконувати завдання бальзамування, стримуючи демонічні сили. Що таке, що ж було? О, скільки вас! Ідіть у жопи! Ні-ні-ні-ні-ні! Я так не добавлявся! Ні-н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 и-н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 и
Йоп, твою мать. Ага, ясно. Проблемки. Давай сюди. Блядство. От fucking fuck. Ви все вірно зрозуміли. У мене є ще й стрімерський YouTube канал, де ми з вами проходимо ігри у VR у Oculus Quest 2 наразі. Ну і підтримуємо українських розробників ігор. А ще, друзі, в мене є IT-канал про огляди та тестування заліза, також там трошечки про майнінг та криптовалюту. Тож, якщо вам все це цікаво, активні посилання в описі під відосом.
11-та гра The Quarry. За сюжетом, 9 підлітків вожатих вирішують відзначити завершення літнього табору. Але вони не очікували, що саме цієї ночі на них почнуть полювати місцеві жителі та моторошні невідомі створіння. Ну а вам доведеться під час гри приймати важливі рішення, від яких залежить життя головних героїв. А за словами розробників, у горорі буде представлено 186 кінцівок, а також режим кіно, який може перетворити гру на захоплюючий трилер, де ви зможете зайняти режисерське крісло та керувати подіями. Більше того, у грі представлений та розрахований на багато користувачів режим, який дозволяє запросити до 7 друзів для спільного проходження. Theater of Sorrows – це 12-та гра на сьогодні, і це сюжетний хорор, який створений за мотивом творів відомого письменника Говарда Філіпса Лавкрафта. Сюжет гри розгортатиметься на таємничому острові Еша, на який вирушив головний герой, щоб виконати вимогу темного культу та врятувати свою сестру з їхніх лап. Однак не все так просто, адже незабаром дізнаємося, що на острові має статися щось жахливе. У самій же грі будуть представлені локації з приводу острова, рандомні події, ресурси, менеджмент, кілька кінцівок і 20 унікальних монстрів, які нагадують істот з оповідань Лавкрафта. І 13-та остання гра на сьогодні – це у нас Yomavari 3. Згідно з сюжетом, юна дівчинка намагається позбутися прокляття, а для цього їй доведеться блукати нічним містом у пошуках забутих спогадів. Тож наша головна героїня прокидається у незнайомому місці – у темному лісі. І дівчинка не знає, як вона там опинилася, і пам'ятає лише те, що після уроків наприкінці дня вирушила на дах школи. І от блукаючи похмурим лісом, вона зустрічає загадкову безформу фігуру, яке повідомляє, що на героїню накладене сильне прокляття. І щоб його зняти, дівчині необхідно до закінчення ночі згадати щось важливе про те, що вона забула. Тож у пошуках спогадів головна героїня вирушає у моторошне нічне місто. І все, що в неї є, це ліхтарик, який і допоможе їй уберегтися від лякаючих духів, які ховаються в порожньому місті. Ну що, друзі, яка у вас гра зацікавила більше всього з цього топу? Бо в мене наразі це точно Madison. Ну а ви напишіть в коментарях. Ну а якщо ви ще й хочете сумісно пограти гру, є багато дуже цікавих хорорів, та й не тільки хорорів, кооперативний режим та мультиплеєр, завітайте до нашого Discord-каналу. Або долучайтесь до мого стрімерського каналу, там ми з вами побудуємо багато-багато заводів та цехів із цеглини, це точно, особливо у VR. Ну з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри!